Ну і до нас, як вже анонсував Богдан, доєднуються гості. Зараз будемо розбиратися і у виборах, і не лише. Ярослав Бондаренко, ветеран АТО, та Ростислав Балабан, кандидат політичних наук. Доброго ранку вам. Добрий ранок. Добре. І міцного здоров'я. З добрим ранком. А ви визначились, до речі, за кого буде? Тільки так, попереджаю, без політагітації, не називати там імена партії, просто визначились, чому ні, так. Будь ласка, Ярославе. Без прізвищ? Без прізвищ. Добре. Ну, якщо це питання, хто мер в Києві, так, я визначився. Угу. І я думаю, що всі кияни визначились, бо в нас і в киян немає, взагалі немає вибору. В нас, як рік тому стояло питання Україна чи Малоросія на президентських виборах, по суті, так само зараз ситуація та сама в Києві. Є проукраїнський кандидат, по суті, людина Майдану, є чіткі проросійські кандидати. Вже майже рік я більше 10 розслідувань посвятив цій людині, яка напряму пов'язана з Росією. От. І це взагалі головний конкурент. Те, що провласні, це не проходять. Те, що начебто проукраїнські, там теж олігархічні кандидати, це взагалі чітка відтяжка голосів. Такий ребус, от ви говорите, я буде, це так. Ви сказали без прізвищ. Хтось підходить, хтось підходить. Ні, ви сказали без прізвищ. Супер, мені це дуже подобається. Ми будемо до 25 жовтня грати гру «Крокодил». Тому, да. Якщо буде цікаво, в мене всі розслідування по всім кандидатам, я майже рік. Ми, до речі, подемонстрували одне з таких розслідувань. І про того кандидата, якого ви говорите, що є основним опонентом. Так, насправді, вчора давали ми рейтинги. Ну, він десь там опонентів, здається, немає. Тройка йде. За основним іде тройка, вони рядом, я ж кажу. Ну, от між собою та трійка нехай і побореться. Пане,